наскільки я знаю, він має середню спеціальну медичну освіту. Тобто медбрат чи хто таке. Тому він не вникає в це питання. Субвенція держави 16 тисяч на одного учня. У вас приблизно скільки учня вартість? В нас приблизно біля 50, але ж врахувати те, що на нашій школі автобус, утримання водія, це ж все входить, розумієте? Садочок. Так, у нас два приміщення, приміщення через дорогу, там садочок і початкові класи. Тобто в нас дві котельні, два приміщення. Це також важливо. І я хочу сказати, що, наприклад, якщо ця школа, цей корпус цієї школи закриється, а той залишиться, то цей корпус вигідніший. Вигідніший чим? Що так, ми стільки доклали коштів і зусилля, от, щоб обладнати такі санузли, раз. А друге, що тут система опалення краща. Там, якщо немає світла, все. Система вийде з ладу, ну, день протримається і все. А тут можна троє діб ще... Тут тепліше приміщення це. Олена Дем'янівна, директор школи Бадровська Олена Дем'янівна. Депутат Лісово-Грановецької сільської ради. Ще депутат. Поки що. В наступній сесії, де розглядається питання, але я в заяві написала, щоб прошу розглянути без моєї участі. Я настільки вже, розумієте, настільки схвильована, стривожена цими, що вже, власне, і здоров'я не дозволю. Я не хочу кожен раз це все, знаєте, через себе перепускати. І знову вболівати за це. Тому я так написала.